Сьогодні суд може відправити під домашній арешт тих, хто віддав команду розігнати студентський майдан. З таким клопотанням виступила прокуратура. Арештувати можуть 4 посадовців. Це голова Київської міської адміністрації Олександр Попов, заступник секретаря РНБО Володимир Сивкович, екс-керівник Київської міліції Валерій Коряк та його заступник Петро Фачук. Їх підозрюють у перевищенні влади у ніч на 30 листопада у центрі Києва. Сивкович і Попов уже відсторонені від виконання своїх обов'язків указом президента. Імена тих, хто за версією ГПУ відповідальний за жорстокий розгін Майдану, озвучив на брифінгу генпрокурор Віктор Пшонка. Начальник міліції не погоджувався на ті пропозиції, які лунали від Сивковича і від Попова. І він дає це в своїх показах, є інші докази. Спочатку були телефонні розмови, а потім був особистий приїзд цих керівників з кабінету міської державної адміністрації до основного кабінету керівника Київської міліції. Був тиск, це вже характерність того, що вони незаконно вимагали від керівника міліції таких, яких перевищували свої вони конкретно повноваження.